В ефірі обласного радіо передача «Автограф» та її ведуча Вікторія Березка. Вітаю вас, шановні радіослухачі! 20 лютого – День пам'яті Небесної Сотні. Третя річниця розстрілів і все ті ж запитання, на які не маємо відповідей. Чому в наш час настільки знецінилося людське життя? Чому влада переступає через тих, хто довірив їй керувати країною? Над цими та подібними питаннями замислюєшся, читаючи книжку харківської журналістки Жанни Шевченко-Титаренко «Епізоди Майдану». Сьогодні авторка, безпосередня учасниця тих подій, поділиться спогадами. Жанна, ви перетиналися на Майдані з кимось із харківських активістів, можливо, з Євгеном Котляром, який загинув, або ще з кимось? Так, харківська група, стояли прямо під стелою, там був їхній намет харківський. Заходила до них час від часу, ну більше як в гості. Я не ночувала під стелою, тому що там було нестерпно холодно, ночувала в знайомих. Коли лишалася вночі на Майдані, то займалася якимось чергуванням чи роздачею їжі, чи охороною, чи подачею бруківки, ну чимось. І хотілося побути в різних місцях. Харківська група стояла в одному місці під стелою, і частина в Міністерстві аграрної політики були тимчасово. Спільна справа теж була частина харківців там. Які були тоді настрої у харківців, як ви кажете, там? Дуже радикальні настрої, і якраз харківський намет стояв дуже близько до тих місць, де відбувалися зіткнення учасників Євромайдану з Беркутом. І вже у лютому, якраз на тому місці, де стояв харківський намет, усе горіло. Більшості людей навіть складно уявити, що це таке. А ви так звично, спокійно говорите. По телевізору журналісти намагалися весь час показувати, як горить Грушевського, як горить оця середина Майдану, як розстрілювали. І крутили одне й те саме, не знаю, десятки, якщо не сотні разів. Коли я була на Майдані, коли це горить, так, воно на початках страшно, ну поки звикнеш. А коли все тихо, то ми бачимо, що на Майдані все спокійно, ми радіємо, думаємо далі, як протестувати. А коли мені телефонували знайомі з дому, вони думали, що там усе горить цілодобово, весь центр Києва. Переді мною сидить така юна жінка. Вилазили по барикадах, вся в сажі, пропахла запахом горілих шин. Перший раз, коли я почула постріли, коли відчула цей сльозогінний газ, я просто бігла і, добре знаючи Київ, вибігла біля будинку профспілок в самому центрі, я хвилин 5 не могла зорієнтуватися, куди ж я вибігла і з якого боку. А потім уже йшла адекватна реакція, як поводитися. Жанна, що вас змусило поїхати на Майдан? Змусило вийти на захист прав людини. Намагалася займатися захистом прав людини ще до Майдану. Це написання різних публікацій. Ту державу, яку ми маємо, це відповідальність також громадян України. І тому, якщо ми хочемо мати інакшу державу, треба щось робити для цього. Поїхавши туди і побачивши все на місці, більше хотілося бути волонтером. У своїй книзі я написала тільки те, що бачила власними очима. Фактаж подій від 21 січня до кінця лютого. Отже, це, можна сказати, особистий щоденник. Трішки схоже. Організація була зсередини? Це якось стихійно виникало? Всі, хто були небайдужими, брали і робили. Ніхто не ждав, що хтось прийде і скаже, що, як і куди, і коли, кому ставати, стукати, кому подавати бруківку, кому їжу носити. Цих вказівок ніхто не ждав, люди саме зорганізовувались, не чекали. І друге, були й організовані групи, які підносили їжу, були партійні організації, зокрема і в будинку профспілок, і громадські організації, і релігійні. Як централізовано щось підвозили, щось приносили, та сама сцена. Це ж можна сказати, все-таки централізована якась організація. Щоб виступити, потрібно було підійти до організаторів, узгодити, що, коли, настільки. І було те, що від людей, і те було. Якщо прочитати уривок, що вразило, зі сцени постійно оголошували, на яких барикадах потрібна термінова підмога. До стели 10-15 людей. Чоловіки, терміново до стели. Ти куди? Сиди тут, доки не вляжеться.
серця. Казали, що чоловіки, не жінки. Зовсім поруч розривалися гранати. Було чутно постріли, крик наляканих і травмованих людей. Охоронець побіг туди. Із намету таки вдалося вискочити. Двоє чоловіків тягли пораненого. Медпункт далеко. Можемо не донести. Давай щось робити. Це венозна кровотеча, затискай тут. У мене дружина лікар. Зараз наберу. Як зупинити венозну кровотечу? Це на трупах тренуються. Затиснути і все. Як затиснути? Не виходить. То людей 5-7 помре, тоді вийде. Лікаря сюди швидше, лікаря! Їх тут двоє, а там допомога потрібна. Біжимо туди, озвався хтось із натовпу. На бруківці віднілися калюжі крові. Дим пішов у бік демонстрантів, накрив два лежачих тіла. Дихати знову стало нічим. У грудях пекло від сльозогінного газу. Люди присідали, закриваючи обличчя руками і щитами. Хтось насвічував на голови лазерними ліхтариками. Ведучий зі сцени прохав підмогу. Людей критично не вистачало. «Дихай, дихай, візьмеш гарячого молока. Медпункт поруч». Почало розвиднятися. Тіло пробирав нестерпний холод. На сцені молилися священники. «Слава Богу, настає ранок». Це давало надії на перемир'я. Нарешті. Нарешті можна піти на відпочинок. Надвечір увесь Майдан був заповнений людьми. Крізь натовп на вулицю Інститутську продовжували котити шини і сміттєві баки з камінням. Поближче до барикад бруківку подавали вручну, за хвилястою траєкторією. Подавати трішки вперед і навкоси значно легше, ніж просто вбік. Переді мною стояв хлопець у класичному чорному пальті. Обличчя кругле, світле, очі сірі. Дорогі тканини його одягу поступово вкривав пісок із сажею. Мабуть, студент. Може вам щось принести перевдягнутися? Дякую, не треба. Та хоч жилетку даїшника. Ні. Хлопець трішки обтрусив пальто, воно лишилося майже чистим. А потім присів, обійняв дві цеглини і каже: «Мені не шкода цього одягу. Буду тут до останнього. Не треба мене перевдягати. Тим більше в жилетку даїшника. Коли загину, легше буде пізнати, хто я. Та як тебе звати? Давай обміняємось телефонами». «Не зараз». Потім до конвейерної стрічки підійшов священник. Поверх курточки була накинута фіолетова єпатрихіль. «Давайте я заміню когось із дівчат». «О, знаєте, ви зовсім не вписуєтесь у наш формат. Ми тут усі низенькі, по 1,60-1,70 м, а ви?» Але священник усе одно таки став до живого ланцюга. «Це візьми дві цеглини і підплигни. Я завтра не встану після такого фітнесу». Але та дівчина була дуже стомлена, її треба було замінити. «Розумію, але коли я зараз вийду, уся конвеєрна стрічка буде знову перестроюватись, щоб зберегти шаховий порядок. Ми 10 хвилин тому перестроювались, це забирає багато часу. Коли я вийду, вам теж доведеться перестроюватись». До ланцюга знову підійшла худенька дівчина, яку замінив священник. «Я вже відпочила, стаю назад. Он шини треба наверх барикади подавати». Пролунало два вибухи й постріл. Священник уже вийшов із живого ланцюга й завмер. Він розгублено дивився то на каміння, то на шини. Темп подачі бруківки на першу барикаду зростав. Пролунало ще кілька вибухів. Всі поприсідали на коліна. Дехто злякано закривав голову обома руками та пластмасовими касками. Металевих було дуже обмаль. Дим став ще вищим і чорнішим. Хмари смердючої сажі час від часу рухались у бік демонстрантів. «Свою групу крові знаєш?» «Так, друга плюс. Давай праву руку». Дівчина закотила рукав і написала червоною ручкою на шкірі. «Друга плюс. У вас яка? Друга плюс. Друга плюс. Друга плюс. Друга плюс. Друга плюс. Ого, скільки нас! А в мене третя мінус. Пішов я від вас. То забирай ще того з четвертою, щоб нас парна кількість лишилась. У кого третя? Я стану поруч». Це відбувалося якого числа? 21 лютого. Чому все-таки Майдан так довго стояв? Чому так повільно зріли радикальні настрої? Що стримувало дії людей? Люди спочатку вийшли на захист прав людини і вже почали розходитися. Можливо, не бачили тоді альтернативної команди. Можливо, просто втомилися, бо не можуть люди на холоді стояти скільки часу. Потім підписали низку нових законів про обмеження свободи слова. Це закони 16 січня. Так.
Знову люди вийшли, друга хвиля. Тоді знову розійшлися, так уже Майдан йшов на спад. Це після того, як їх відмінили все-таки ці закони? До того. Ну, йшло на спад це все. Угу. Потім Небесна Сотня. Тобто новий акт насильства спонукав людей до протистояння, навпаки. І пожежа в будинку профспілок і нові розстріли слідом же. Жанно, коли ми йшли в студію, ви мені попередньо сказали, що найбільше вам офіційні критики дорікали за те, що вивели реальний образ безпритульного хлопця, який втік з будинку для безпритульних. Що, на вашу думку, їх так занепокоїло? Можливо, тому що багатьом хочеться бачити на Майдані лише героїв, лише позитивне, але тут хочу сказати, що революцію творили і звичайні люди, не тільки великі політики. Ті проблеми, з якими виходили люди на Майдан, їх треба вирішувати. Не тільки на Майдані бруківку розбивати, а змінювати щось і в собі. Я дозволю собі зачитати фрагмент саме про цього безпритульного Стаса. Стас побачив топчан, сів на нього і тут же почав знімати кросівки. Вони малі й дуже тиснуть. Його обличчя на якусь мить стало щасливим. Він дістав дві цукерки, паспорт та дитяче інвалідне посвідчення. Насправді мене звуть Іон. Це якесь циганське або румунське ім'я. Я його ретельно приховую. Хочу бути своїм в українському домі, КМДА, профспілках. І хочу змінити ім'я, щоб завжди та всюди бути своїм. А це 1500 гривень коштує, зараз не можу. То нічого, не переймайся цим зараз. Стас щиро дякував за екскурсію, квиток та людську увагу. Повернувшись на Майдан, показав місця, де роздають смачний гречаний суп і чай тим, що не мають пропусків у КМДА чи інші захоплені демонстрантами будівлі. Він безмежно радів від сонячного тепла і нових мрій про своє майбутнє. Отже, ви сказали, що ви його відвозили в Харків і тут допомагали влаштуватися. Де він зараз? Що з ним? Спочатку телефонував один викладач з Харкова, вези його до мене додому. Я сироті тарілку борщу не пошкодую. Привезла його в Харків і повернулася назад на Майдан. Через 2 дні дзвінок з дому від чоловіка. Ну, що ти собі думаєш? Стаса привели до нас додому. Той викладач утік в Білгород. Друзі привели. Він у мене мешкав 4 місяці. Ну, тут відповідальність. Я його привезла до Харкова і вигнати на вулицю сироту без грошей, без нічого. Тим більше він україномовний. Це навіть небезпечно могло бути. Ми часто звинувачуємо політиків, що нам нічого їсти, вдягнути на себе, ну і так далі. Політики мають багато відповідальності, але відповідальність мають і громадяни. Наприклад, цього Стаса, як йому всі намагалися допомогти, максимум, що вдалося зробити, це привчити його жити в хаті і привчити працювати. Дія документальної книжки Жанни Шевченко-Титаренко розпочинається і закінчується на Харківському Євромайдані. Для когось описане є незручним, а для когось – повчальним. Я ж переконана, правда завжди переможе. Над програмою обласного радіо «Автограф» працювали звукорежисер Анастасія Стеценко, оператор Галина Дуплінат і ведуча Вікторія Березка. На все добре!